приготувати рибу так, щоб їли всі? Для України це питання актуальне, адже ми споживаємо вдвічі менше риби, ніж рекомендують дієтологи. Бо не смачно та дорого, можете сказати ви. Так думали нашинці Галкіна, допоки не взялася за цю тему. А тепер переконує, найкорисніша риба зовсім недорога, а прості страви із неї можуть здивувати. Твердий сир є, молоко є, кефір. Капуста пекінська. У холодильнику пенсіонерки Рози Адольфівни є майже все для повсякденного столу. Усе, окрім риби. Ну, не люблю я щось, напевно, з малого білася. Рибу, якщо навіть приготовить шеф-кухар, я не буду їсти. Ми вирішили переконати пані Розу протилежному та запросили шеф-кухарку Юлію Кушнір, аби та приготувала оригінальну страву. Бо якщо Роза Адольфівна не хоче старіти, а хоче зберегти здоров'я, їй необхідно їсти рибні продукти. Як, наприклад, роблять японці. Щодень у їхньому раціоні 120 грамів риби. Дієтологи певнять, саме тому японці і вирізняються найдовшою тривалістю життя серед усього населення планети. Жінки в Японії доживають у середньому до 86 років, а чоловіки – до 79. Це і робота виробітка різних ферментів, робота внутрішніх органів, захист сосудів наших від старіння. В першу чергу, це огромне кількість мінеральних веществ. Фосфор, йод, селен, цинк, магній, марганець. Ці вещества нам потрібні кожен день. Да, вони іноді потрібні в мінімальних дозировках, але кожен день. Найкраща для вживання – морська або океанічна риба. Вона буває дика та вирощена штучно на таку, що кажуть, аквакультура. Це лосось, горбуша, форель. Якщо такої, наприклад, туші риби може понадобиться там і 4, і більше року для того, щоб вирости до такого розміру, ага, то в іскусственних условиях вона вирості, ну, я думаю, до року вона вирості до таких же розмірів. Ну, за счет спеціального кормлення. Але корисніша – дика риба, яка плаває у природних умовах. Це хек, минтай, скумбрія, камбала, морський окунь, сардина. Ви казали, що є така риба, рекордсменка з вітаміну Д. От мені цікаво, що це за риба? Є така риба. Це риба сардина. Ага. Дело в том, что мы привыкли к этой рыбе в основном в чем? В консервированном виде. Да, может не очень козисто, где-то кровяные подтеки объективно, но цена у этой рыбки, сардина, 35 гривен за килограмм всего-то. Україна імпортує рибу із 60 країн світу. Лідерка – Норвегія, на другому місці – Ісландія і на третьому – США. Не секрет, що при транспортуванні рибини можуть декілька разів заморожувати. На це завжди вказує товстий шар льоду. Дієтолог радить купувати рибу шокової заморозки, як ось цей хек. Його й обрала шеф-кухарка Юлія, аби приготувати для Рози Адольфівни. Люди це називаються кеджері. Таке, да, да. Такое название, я думаю, ви ще не слышали. Це блюдо Британії з індійськими уклонами. Для приготування кеджері потрібні хек, рис, молоко, вершкове масло, цибуля, куркума, карі, паприка та лавровий лист. Рибу розрізаєте на шматочки, заливаєте молоком. Сюди відправляємо кусочок масла, сюди відправляємо листик. І нехай рибка 5 хвилин поплаває у киплячому молоці. Це було найскладніше у рецепті. Далі відварюєте рис, змішуєте його зі спеціями та підсмаженою цибулею і вуаля! Лишилося тільки все гарно викласти на тацю. За бажанням прикрасьте вареними яйцями та зеленою цибулею. Ну що, пробуємо розвіяти міф о вкусі білої риби? Пробуємо, дуже, дуже смачно, смачно пахне. Просто дуже смачно. Рибу треба їсти, тому що вона полезна. Буду вже почну готувати і по такому рецепту. Анастасія Галкіна, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ.